ця політика перетворила 2/3 домогосподарств у жебраків, коли українці повинні зранку до вечора пахати на одну комуналку і чекати як манну небесну субсидії. Я вже не кажу ні про відпочинок дітей, навіть у пришкільних якихось таборах, про нормальне харчування в школах, яке скасовано, про підвоз дітей до шкіл і маса-маса інших питань. Тому відсутність бюджету – це свідчення фіаско економічної політики, якщо це можна назвати політикою, економічної політики нинішньої влади. Радикальна партія запропонувала антикризовий план першочергових економічних дій, де ми по пунктам на 13 сторінок їм, неукам, розписали, що треба робити для того, щоб підтримати національного виробника, для того, щоб збільшити надходження валюти до України, для того, щоб збільшити експорт, щоб ми більше експортували власної продукції, для того, щоб підняти купівельну спроможність громадян. Тому що запорука розвитку економіки одна – масштабні інфраструктурні проєкти, коли йде синергія і коли працюють суміжні підприємства і металургії, і важкої промисловості, і дорожнього господарства, і будівництво тощо. Масштабні інфраструктурні законопроєкти – раз. Радикальне підвищення заробітних плат і доходів громадян – два. Тому що коли в людей немає грошей в кишенях, вони не підуть в магазин. Коли вони не йдуть в магазин, загинається увесь бізнес – від малого, середнього і до великого бізнесу. На жаль, уряд нас не чує, тому що вони не бачать далі свого носа, у них немає стратегії розвитку держави, вони як временщики один день посидіти, покерувати, накрасти і втекти, як у тій приказці. Нам, нашій команді, нашим депутатам, радикальній партії, нам всім українцям немає куди тікати. Ми по закордонах не навчаємося, не народжуємося, не гуляємо і не живемо. Ми живемо в своїй рідній країні. І я хочу жити в достойній країні, щоб українці мали роботу, зарплату, щоб був залізний порядок, дисципліна, відповідальність, контроль, облік. І щоб в людей була світле майбутнє. Оце наш план. Не почує цей уряд нашого плану. Винесемо на вилах, будемо самі його реалізовувати. Будь ласка.